29 січня у нашій країні шанують героїв Крут. Багато років тому молоді люди віддали своє життя за свободу та незалежність держави. У Білгород-Дністровському теж згадують загиблих воїнів. На меморіалі слави до почесної вахти залучили студенти рибопромислового технікуму. Я їх знайомлю з обстановкою, розказую, що таке меморіал, що таке музей бойової слави, за чим воно, хто тут, хто, коли і як воював, кого вспоминаємо, коли чествуємо. Це не в тому плані, що тут якесь почетне, як раніше був, виставлявся караул, тут стояли часові. Зараз вже нічого не виставляється. Приходять в основному діти, учащиеся наших середніх учебних заведений і школ, з тим, щоб познайомитися, узнати, розказати, що ж таке за меморіал слави. Іван Олександрович – полковник у відставці. Отож, розповіді про бойові дії минулих років з його вуст лунають проникливо та відверто. Юнаки з захопленням слухали його. Эти мероприятия, конечно, нужны, естественно, так как молодое поколение должно ориентироваться хоть немного в истории, и они должны понимать, какие подвиги сделали наши предки и какова цена нашей свободы. Крім Івана Лавриненко, молоді люди слухали і офіцера міського військового комісаріату, який нагадав хлопцям про їх обов'язок перед державою. Мені дуже подобалось наше мероприятие, яке сьогодні було. Так как я не с этих мест, я иногородний, мне очень интересно послушать историю нашего, вот этого, нашего Белгород-Днестровска, нашего края. Так как я мужчина и защитник семьи, это должно быть мужчине интересно. И мужчине, и подрастающему поколению должно быть интересно, так как это наша история, это то, что было раньше. Мы должны знать о том, что было раньше. Про важливість та необхідні шанування пам'яті загиблих героїв та історичного минулого рідної країни саме молодим поколінням відзначив Іван Лавриненко. Нашим діткам треба розказувати, тому що деякі йдуть сюди як парк відпочинку, хоча це практично здесь кладбище і пам'ять тих людей, які віддали життя за нашу свободу, за наш город, за нашу життя. Сніжана Ельїна, Анатолій Лукянчук, Бессарабія ТВ.